4,5 мільйони українських туристів втрачають цього року Крим. Такі прогнози озвучують туроператори. Як альтернативу відпочинку на півострові люди обирають закордонні подорожі. Та й ціна на тури в Болгарію та Туреччину майже не відрізняється від кримської. До того ж, закордонні партнери йдуть на зустріч нашим відпочивальникам. Детальніше в сюжеті Ірини Дідух. Вдома краще, як у Криму. Цьогорічний літній відпочинок родина Капралових проведе у Вінниці. Платити гроші за оздоровлення росіянам не хочуть. Вважають, краще зекономити для закордонного відпочинку. Зробимо загранпаспорт і поїдемо туди. В Емірати поїдемо, в Турцію поїдемо, в Єгипет поїдемо. А в Крим? Ні, туди вже не поїдемо. Там без нас хорошо. Турфірми констатують, таких родин цьогоріч побільшало. Поїхати до Криму на травневі свята бажаючих небагато. Влітку, прогнозують, ситуація навряд чи зміниться. За попередніми підрахунками, на півострові недорахується 4,5 мільйонів відпочиваючих українців. Для тих, хто все ж таки планує відпочинок цього року, чи в Україні, чи за кордоном, приблизно на таку саму суму можна розраховувати, якщо ви відправитесь до тієї самої Болгарії і, можливо, якщо відправитись до Туреччини. Та, в принципі, на даний момент, якщо ви зробите замовлення саме зараз, то ви можете за 3-4-5 тисяч гривень знайти собі нормальний відпочинок на 7 днів з переїздом, враховуючи переїзд. Щоб уникнути сутичок на політичному підґрунті між українцями та росіянами, туроператори перестраховуються. Пасажирів з берегів Дніпра та Москви-ріки розсадять у різні літаки. А от щоб не псувати відпочинок політичними дискусіями, краще з'ясувати національність сусідів по готелю під час бронювання туру. Ваші туристи в першу чергу, починає від аеропорту Анталії, не будуть участвувати в групових трансферах. С аэропорта в отель вместе с русскими же туристами. У вас будет только эксклюзив украинских туристов. При продаже туров или выхода на туры, какие-то там экскурсии, и в этом случае украинские туристы только сами будут ездить на эти туры. Не будут смешаны с другими рынками. Скільки цьогоріч українці відпочине за кордоном, прогнозувати ніхто не береться. Попереднє бронювання вже скоротилося більше як наполовину. Поки на кордоні чужі війська, українцям не до відпочинку. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».